Вітаю вас, шановні южниці і глядачі нашого порталу. Сьогодні 13 квітня 2015 року, о 13 годині на головній площі нашого міста Южного відбуваються великі українські свято, коли молоді дівчата та хлопчики об'єднуються в один великий танок на головному майданчику міста. А вперше це відбулося так гучно і яскраво в нашому місті минулого року. Ідейними ініціаторами цього процесу є церкви, школи Южного. Готуються два тижні, тому що тут багато всіляких малюнків танців. Зараз це Юркевич, це наш головний режисер цього свята, а це може кожен. А потанцювати теж може кожен, хто і не вивчав цей танок, тому що дуже все просто. Але зазвичай беруть спочатку участь, зокрема, зараз я бачу вже обличчя дівчат та хлопчиків, які минулого року брали участь. Ну, це перший танок, тому дивіться, будь ласка, наш стрим. Це головна площа нашого міста. Почати багато всіляких нових композицій. Танець буде перестроюватися, перебудовуватися в новий, в інший. Це буде дуже швидко відбуватися. Будемо намагатися якось за процесом. Зараз вони Напевно, даремо, поуваємо. Приєднуйтесь до перегляду, буде дуже цікаво. Приходьте на головну площу нашого міста. Вати можуть всі, це не дуже складно. Такий незвичайний дворець, так я буду зробити, а потім, мабуть, пропускати один одного, як було року. Бачите, яка велика, така, великий малюнок, така геометрія через всю площу. Ось вже почалась нова музика. Зустрічайте паночку, яка є символом світла, символом відродження. Дівчинка, бачиш? Маленька дівчинка, зараз вона прийде до нас. Це символ відродження. Хлопці за ручки, вона дуже маленька в віночку. Вишиванці, україночка така маленька. Вам трішки поближче. Вона до нас прийшла! Ура!
Люди Южниці, великі, великодні Южницькі гаєниці! Сьогодні місто Южне долучається до святкування Великого Божого Дня загальноміським великоднім флешмобом. Ось, знову вони побіжали. Вже такі два хороводи. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Співає вся природа! Величний гімн несеться до небес! Хоч він помер з любові до народу, із гробу встав у величі воскрес! Христос воскрес! Яка величина! Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрив небеса. Христос воскрес! Радійте нині, діти! Нас пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Гаївки – забави, в які ще бавилися наші пращури в дохристиянські часи. Об'єднували людей, здружували молодь. Віримо, що наші гаївки також об'єднають нашу громаду. Ми спільно прославимо Воскреслого Христа. Отож, прийшов час забави. Надаємо слово організатору та натхненниці Великої Гаївки Ксенії Юркевич. О, зараз Ксенія буде говорити. Благословенний нині день. У кожній квітці, в сонячній промінні, все дихає життям і воскресінням. І серце повне радісних пісень. Христос воскрес! Щиро вітаю вас на сьогоднішній забаві, і я вам зичу, щоб ви сьогодні наповнилися справжньою радістю Воскреслого Христа. Давайте зараз ми вже починаємо танцювати. Наша, будь ласка, формуй всі. Ось, спочатку поперла, подбрийка. І люди, будь ласка, ті, яких було залучено до забави, ті, яким стрічки на руки повісили, будь ласка, ви підійдіть, шукайте свої кольори, зараз ми допоможемо вам, щоб ви знайшли своє коло і вже з нами танцювали. Будь ласка, сюди два кола, чому так далеко поставали? Зелені, будь ласка, підходьте ближче. Зараз сформується малюнок танцю. Червоні. Червоні, переходьте сюди, дивіться, тут нікого нема. Червоні, давайте швиденько. Дуже складно, однак Ксенія Юркевич керує цим процесом, їй, звісно ж, допомагають, але все ж таки все це її творчий такий задум був. І, бачите, в червоних, ще є в зелених. Гарно розмістіться, щоб спочатку місце. Червоні ближче підходять, дивіться. І вони всі будуть зараз виконувати якісь особливі танці. Скільки у нас кіл? Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме тижня. Так. Добре, давайте тепер знайдемо. Христос воскрес! Всі відповідають. Команда червоних, Христос воскрес! Команда жовтих, Христос воскрес! А команда помаранчевих, Христос воскрес! Команда синіх, Христос воскрес! Команда фіолетових, Христос воскрес! І команда рожевих, Христос воскрес! Разом вітаємося, Христос воскрес! Воістину воскрес! Так, добре. Будь ласка, якщо хтось ще долучився, будь ласка, вибирайте собі будь-яке коло і долучайтеся, і будемо починати танцювати нашу першу гаївку гречаник.
Гречаники. Ми формуємося в колі по троє. Будь ласка, розбивайтеся в кожному колі по троє людей. Так, щоб всередині стояв хлопець, ну це найкращий варіант, може бути дівчина, а з боку дві дівчини. Ось так, і стаємо коло, і дивимося лівим плечем, шукаємо своє ліве плече, щоб ми були до центру повернені лівим плечем. Волонтери допомагають, якщо в нас є нові учасники. Так, стаємо. Будь ласка, долучайтеся. Так, готові? Далі дивіться, в нас є три основних рухи. Будь ласка, зараз всі увага сюди, ми вам покажемо, а потім вам волонтери вже будуть допомагати в кожному колі. Дивіться, ми будемо спочатку бігти. Так, почнемо з того, що з боку. Ну, подівчина. Стали. Далі ми будемо бігти по колу, коли музика почнеться. Чотири рази по вісім, тобто легенькими кроками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, чотири рази по вісім. Потім ми зупиняємось, беремося за руки. І ті дівчата, які в внутрішньому колі стоять, тобто ближче до центру, вони починають робити такий рух. Вони йдуть під руки. Раз, два, три, вісім. Друга дівчинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Знов внутрішні коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зовнішні. Потім знов хлопець швиденько бере дівчат і далі танцюємо. Потім зупиняємося і наступний рух у нас такий. Іншу сторону. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так два рази. Тобто ще раз. Потім ми знову біжемо, танцюємо. І останній рух у нас такий. Беремось за руки. І одночасно дві дівчини підстрибують до хлопця, а потім перебігають. Тобто це виглядає так. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто дівчина має обігти ціле коло. Не туди і назад пів кола, а ціле коло. Зрозуміло? І так ми танцюємо цілу пісню. Єдине, що там буде пауза. Волонтери знають, там буде пауза. І будемо розформуватися. І ми маємо стояти і гарцувати ножками нашими. Правою ножкою чотири рази ми гарцуємо і далі танцюємо. Останнє, це буде, тобто, раз, два, три, три рухи ці. І в кінці знову ми беремо за руки, знову йдемо під руки, я вам буду допомагати вам казати. Але вже на цьому буде кінець. Тобто двічі, тобто чотири рази буде так робити. Якщо кожного разу по два, в кінці чотири. Ну зараз розберемося. Пробуємо танцювати перший раз гаївку, гречаники. Давайте зараз спробуємо під рахунок. Приготувалися. І раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупиняємося і зразу внутрішні коло під руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, зовнішні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таким чином ми танцюємо цілу гаївку. Тільки другий раз ми крутимось як сонечко, а третій раз ми підстрибуємо і робимо коло навколо нашого центру кожної трійки. Все, зупиняємось. Будь ласка, тренер, який є в кожному колі. Тримайте баланс в вашому колі, щоб не було, що там забагато, а там забагато місця, розумієте? Помагайте меншим діткам, якщо такі є. Якщо десь бракує пари, знайдіть. Покличемо ще когось. Давайте, щоб всі танцювали. Які хочуть танцювати, ставайте в центр кола і танцюйте в центрі кола. Все, приготувалися? Пробуємо. Так.
приготувалися і побігли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не спішимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. І під руки йдемо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Біжимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Ще біжимо. Самі ми будемо все танцювати, можна нас дивитися, якщо будете забуватися. Видно, як це... Все, приготувалися, ще раз танцюємо. Ну, молодцы, поползли.